Я би порадив, особливо нашим силовикам, бо назвати їх правоохоронцями в мене не вистачає аргументів, що в умовах, в критеріях для отримання 50 мільярдів чітко зазначила Єврокомісія і Рада Європейського Союзу, що пріоритетом є в тому числі інвестиційний клімат. Пріоритетом в тому числі є верховенство права. Пріоритетом є вільна конкуренція, невтручання влади і держави. І якщо цього не буде, ви ставите під ризик надання допомоги фінансової Україні, яку Україна потребує як повітря. Друга позиція. Дуже раджу, оце позиція Європейського Союзу, прочитати сьогоднішній пост пані Пріцкер, яка є спеціальним представником президента Сполучених Штатів, яка чітко наголошує, що якщо Україна хоче демонструвати відданість європейським цінностям і демократичним свободам, то ми точно маємо захистити українську економіку і український бізнес від свавілля, яке на сьогоднішній день, на жаль, продемонстрував дуже яскраво кейс Мазепи. І третя позиція, яка, на моє переконання, має бути присутній, що зміни до законодавства точно мають бути врахувати і позицію Євросоюзу, і позицію Пріцкер, до речі, і заяву послів Великої Сімки, G7, де також, навіть в цих непростих воєнних умовах, чітко наголошено, не чіпайте економіку, не чіпайте бізнес, приберіть руки цих негідників від тих платників податків, від тих суб'єктів господарювання, які, незважаючи на війну, платять податки, незважаючи на війну, платять заробітну платню, незважаючи на війну, а може в тому числі із-за війни, забезпечують високу і надійну допомогу Збройним силам на волонтерських засадах. Тому ми точно маємо сказати, це ще не перемога, але це поки що крок в дуже правильному напрямку. І коли ми єдині, то силовики і їх куратори лякаються і роблять крок назад. Так було в 2013 році, коли ті самі люди, які зараз приймають ті самі рішення, організували тиск на бізнес імені Саші-стоматолога. І зараз нам теж треба продемонструвати, що ми знаходимося в вільній, демократичній країні, об'єднаній навколо Збройних сил і роблячи все можливе для перемоги. Бо публічні фінанси, які сьогодні збирають наші партнери, не здатні забезпечити більше 20% потреб. А 80% мають принести прямі іноземні інвестиції, які не прийдуть, якщо ми не доведемо, що дуже рішучі зусилля всі ми докладаємо для того, щоб забезпечити копенгагенські критерії, верховенство права, конкурентне середовище і інвестиційний клімат.